Доброго дня, шановні глядачі! З вами «Твій час дізнатися» та його ведучі Володимир Савчук та Катерина Кашпуровська. Вітаю вас! У цьому випуску розглянемо такі цікаві теми. Два рахунки – новий та старий. Новий звіт з ЄСВ. Єдиний казначейський рахунок ДФС. Оновлені форми статистичної звітності. Довідник пільг. План-графік податкових перевірок оновлено. Граничний термін сплати ПДФО та військового збору. А також приємний сюрприз для користувачів МЕДОК. Отже, розпочнемо. На початку липня ДФС дало роз'яснення про те, що в період з 2 липня по 10 вересня 2018 року залишаються активними для зарахування платежів, податків та зборів два комплекти рахунків – старі і нові. Зауважимо про те, що рахунки для сплати ЄСВ не змінилися. А що робити бухгалтеру, який вже сплатив на старі рахунки? Не переймайтесь, адже платежі поступлять за призначенням. В новий навчальний рік з новим ЄСВ. Мінфін виклав у новій редакції форми звіту з ЄСВ та порядок їх подання. Тому місячний звіт з ЄСВ за новою формою за серпень необхідно буде подавати з 1 вересня. Вов, точно, будь ласка, що саме змінилось? Основні зміни стосуються додатку 4 по ЄСВ, а саме таблиці 1, 5 та 6. Саме їх подають всі роботодавці. Держстат подивився на Мінфін та й подумав, чим ми гірші, і оновив форми статистичної звітності. Для сільського, рибного та лісового господарства – у разі забруднення довкілля, для використання інформаційно-комунальних технологій, а також при розгляді справ про адмінправопорушення. Правда, більшість цих форм починає діяти з 1 січня 2019 року. У статистики свій лозунг «В новий рік за новими формами». Є цікава новина для підприємств, що здійснюють митне оформлення. У вересні 2018 року буде запущено пілотний проект щодо реалізації єдиного казначейського рахунку. Тобто, за бажанням, всі підприємства зможуть його використовувати при сплаті митних платежів. А вже з 16 квітня 2019 року єдиний рахунок буде обов'язковим для всіх підприємств. Тобто, при здійсненні митного оформлення у будь-якій із митниць, у підприємства буде один рахунок для сплати митних платежів. Важлива новина! Станом на 4 липня 2018 року ДФС затверджено нові довідники пільг. Усі платники, які отримують пільги, зобов'язані подати звіт про суми податкових пільг. А гранична дата подання цього звіту за другий квартал – 9 серпня 2018 року. Отже, переглядаючи сроки подання звітності, не забудьте ознайомитись із планом-графіком планових перевірок. До речі, Вова, ти вже з ним ознайомився? Ще не встиг, а що? Не поспішай, тому що на офіційному сайті ДФС України знову оновили план-графік планових документальних перевірок для платників податків на 2018 рік. А в мене є питання до глядачів. Чи подавали ви декларацію про майновий стан та доходи за 2017 рік? Якщо так, то до 1 серпня вам необхідно сплатити суми податкових зобов'язань з податку на доходи фізичних осіб та військового збору, що вказані в цій декларації. Тож розкажіть всім своїм знайомим, адже при несплаті узгоджених сум платник податку притягується до відповідальності у вигляді штрафів. Сенсаційною подією минулого тижня, про яку ми не можемо не сказати, говоримо з гордістю, стало те, що Ситуаційний центр забезпечення кібербезпеки СБУ та розробник програми МЕДОК, СОТА та інших продуктів, які представлені в крамницях «Твій час», підписали меморандум про підключення до платформи MISP.UA. Це ще один крок в напрямку підвищення безпеки наших клієнтів. Якщо сказати простими словами, MISP.UA – це платформа, яка виконує функцію інформаційного щита в режимі реального часу для IT-інфраструктури підприємства та забезпечує захист, реакцію та нейтралізацію кіберінцидентів. Інформацію про співпраці Linkas Group та СБУ ви можете переглянути на офіційній сторінці СБУ у Facebook. Більш детально з усіма щоденними новинами та корисною інформацією ви можете ознайомитися в МЕДОК Інформер або на нашому офіційному сайті. Не забувайте, якщо у вас є цікава тема, яку б ви хотіли від нас почути, залишайте коментар і ми обов'язково розглянемо в наступних наших випусках. А за нашими випусками ви можете слідкувати в календарі бухгалтера від УТЕКа. Посилання на завантаження буде в описі під відео. Дякуємо, що ви з нами! На все добре та до нових зустрічей!